Це психіатричне відділення номер 2 профільного обласного закладу по вулиці Електрозаводській в Ужгороді. Тут представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на Закарпатті виявив найбільше порушень під час моніторингу закладів охорони здоров'я краю на додержання прав військових та ветеранів. Для їх усунення дали визначений термін і завітали з повторним візитом. Нікого з пацієнтів не застали. Дезінфекцію ми провели вже, а ремонт, Василь Васильович вам покаже, ми вже давно просили трошки приміщення, для, щоб розширити наші площі. І там дійсно йде ремонт. Якщо можна, ви тут нам поможіть. Бо воно експлуатувалося дійсно дуже інтенсивно ці 3 роки. Це дезінфекція чи зроблять якийсь ремонт зараз, якийсь косметичний? Ми зараз маємо його отмити, відчухати, бо воно дійсно дня не стояло. А людей всіх берегу перемістили? Ні, не всіх. Тих, котрих тут можна було сюди, в то відділення. Тут немає взагалі зараз. Тут взагалі нема пацієнтів. Можете, поможіть нам. Ми не... Ну, намагаємося, бачите, все зробити, щоб спонукати, щоб якраз права людей були дотримані. Ок. І в першу чергу військові, які проходять наслідування, реабілітацію. Працівники закладу проводять санітарну обробку приміщень, хоча будівля потребує капітального ремонту. Щоб перекрити, щоб так не текло. Ну і так більш-менш все нормально. То, що плитка є, краще, ніж було. Двері так поміняли, бо були дубові, букові двері. Поміняли, були взагалі двері. Ну, знаєте, ремонт є ремонтом. А комунікації як? Комунікації більш-менш нормальні. То, що коли заб'єся, набереться вода, визивають машину, чистять, усе добре. Ну так плісінь що є? Плісінь тепер роблять то ти євроремонти, а то не добре. То, кого має гроші, та збивають вдома до кирпича і все перештукатурюють вопном. Тоді плісніння нема. То, що ви знали ми. А так приміщення включателі роблять, лампочки роблять, їсти привозять, двері витирають. Ну то розумієте самі, це психіатрія. Люди якісь всякі бувають. У цьому відділенні проходили реабілітацію військові. Їм виділили 2 палати. Ось одна з них, де представник Уповноваженого з прав людини зафіксував порушення. На час візиту тут була більш, на даний час бачимо, на одне ліжко менше. І ліжка були притик одне біля одного, і військовослужбовці, пацієнти змушені були спати поруч, чим позбавлені будь-якого права на приватність. Також тут, бачите, відсутні кондиціонери. На момент нашого візиту у нас є мірювальні прилади, температура повітря в цій палаті складала плюс 29 градусів за Цельсієм. Також тут недостатньо, немає ні шаф, ні інтер'ю, і пацієнти, наші захисники змушені були речі тримати просто себе під ліжками. До території, де повинні гуляти на свіжому повітрі пацієнти, теж є зауваження. Тут перебувають самі пацієнти, які не мають вільного виходу в місті, і саме для них створений такий прогулянковий майданчик для перебування на свіжому повітрі. Але, як ви бачите, він не облаштований взагалі, за маломобільні групи населення взагалі не зможуть сюди вийти, тут будь-якої архітектурної доступності не створено. Немає жодного накриття, що в разі негоди дасть можливість пацієнтам перебувати на свіжому повітрі. А це тимчасове укриття на випадок загрози з повітря. Щоправда, одна лише назва. Приміщення не облаштоване за призначенням. Нам персонал сказав, що саме це приміщення для пацієнтів, для персоналу використовується як сховище. Але ви можете самі бачити, що його розмір, площа не дозволяє вмістити ні пацієнтів, ні тим більше той персонал, який тут працює. І жодного облаштованого місця для сидіння, ні питної води, ні будь-якої аптечки немає. І взагалі, чи взагалі можливо його використовувати як сховище в разі будь-якої повітряної загрози. Та найбільше зауважень під час моніторингу до харчування та його організації у відділенні. Далі пряма мова. Саме це приміщення доставлявся сніданок, але сніданок доставлявся в звичайних пластикових відрах. Ми так розуміємо, що з якоїсь попередніх продуктів, що чай стояв на підлозі не закритий, і рідина там білого кольору, десь схожа зовнішньою зі слів людини, яка здійснювала роздачу їжі, що це молочна вівсяна каша. Сніданок доставлений був лише о 10-й годині ранку, і ми розуміємо, що сніданок розпочався вже після 10-ї, коли цей. В ході спілкування безпосередньо з нашими захисниками більшість з них повідомили, що
тут не харчуються в зв'язку з тим, що їх якість їжі не задовольняє, і вони змушені за свої кошти купувати їжу собі окремо і вживати їжу безпосередньо в себе там в палатах. І як ми бачили, що додатково десь можливості собі приготувати їжі тут немає. І це при тому, що вже попереднього року ми виявляли порушення прав військовослужбовців саме на належне харчування. Поки обстежили відділення, дочекалися й керівництва. Користуючись нагодою, з'ясовуємо, що відбувається, як то кажуть, з перших вуст. Ремонту не буде, тому що в цьому немає сенсу. Наразі ми відкриваємо нове відділення за іншою адресою. Ось і все. А що тут буде? Тут буде продовжувати роботу відділення після того, як тут проведеться дезінфекція, дезінсекція та дератизація приміщень. У нас відділення на 27 ліжкомість. І куди їх зараз перевели? Ті пацієнти, які були в гострому стані, переведені до міста Берегово. Військовослужбовці переведені за адресою Сергія Мартина 4А, тому що у нас там теж є відділення. А всі інші виписані. Було ряд зауважень від уповноваженого з прав людини. Як плануєте їх виконувати? Виправляємо. Виправляємо. Немає сенсу в цьому відділенні робити, вкладати в це відділення кошти, тому що зараз кошти вкладаються в нове відділення, яке ми плануємо відкрити. Воно буде набагато більше, і там будуть дійсно гідні. Але ви кажете, що ви знову, пацієнти будуть продовжувати лікування? Ми не можемо закрити це відділення, тому що є великий попит на надання психіатричної допомоги. Умови у нас належні. Неналежне лікування та харчування – основні порушення, зафіксовані у медичних закладах краю. Виникає питання, невже у мирному Закарпатті важко організувати гідні умови для героїв, які боронять нашу державу, зокрема й харчування? Це ж питання не глобального масштабу, а цілком реально можна вирішити на місці при бажанні. Норми харчування в військових закладах медичних і в цивільних закладах відрізняються. І саме з цим було неналежне харчування в цивільних закладах. Саме Дмитром Лубінцем було піднято питання перед урядом щодо необхідності внесення змін до нормативно-правових актів, і 13 серпня було затверджено постанову Кабінету міністрів щодо покращення харчування військовослужбовців в різних формах власності саме медичних установ. Мова про лікувальну норму номер 5, визначену постановою уряду номер 955 від 13.08.2024. Це, в свою чергу, дає можливість керівникам медичних установ право на відшкодування витрат на покращене харчування і дає можливість не використовувати кошти з місцевих бюджетів, а саме отримати кошти від замовників послуг, таких як Міністерство оборони, Державна прикордонна служба України, Національна гвардія, решта правоохоронних та військових органів, які мають статус військовослужбовців. Саме з цією метою ми повторно здійснили моніторинг відповідних медичних установ. І, на жаль, ми знову виявили порушення прав людини, саме військових в цьому закладі. Андрій Крючков зауважив, що у іншому відділенні цього ж закладу по вулиці Мартіна в Ужгороді теж моніторили ситуації, проте там усі недоліки виправили. Також було виявлено порушення прав на належне харчування. Однак хочу зазначити, що за тією адресою, як показав моніторинговий візит близько 2 місяців тому, ми побачили, що наші рекомендації всі виконані. Ну, харчування забезпечено належне, в меню з'явилася риба, в меню з'явилися яйця, з'явився сир, тобто збалансоване харчування для наших військовослужбовців. Також було облаштовано душові, тому що перед тим персонал, медичний персонал змушений був хлопців маломобільних зносити з 3-го поверху на 1-го, де була облаштована одна душова кімната, і тільки там хлопці могли прийняти самі душ. Наразі облаштовано на кожному поверсі. Також, що стосується архітектурної доступності, установою було придбано сходохід. Щодо інших закладів охорони здоров'я краю, які вдалося перевірити на дотримання прав військових, вердикт представника уповноваженого такий. Подякувати окремо керівникам медичних установ, це такі як КНП «Закарпатська обласна лікарня імені Новика», де дійсно для військовослужбовців були створені умови, створені належне харчування. Навіть до прийняття постанови номер 995 для військовослужбовців окремо було покращене харчування.
Також таке стосується КНП «Обласний кардіологічний центр». Також забезпечені умови. Також в минулому ми ще деякі установи не були, але попередньо не було зауважень. Це в Мукачево у нас не було зауважень, Мукачевська міська лікарня, а також до Хуської районної лікарні, КНП «Хуська районна лікарня». Так. Користуючись нагодою, Андрій Крючков звернувся до всіх причетних до дотримання прав військових. Хочу закликати керівників решта медичних установ вивчити постанову 995 Кабінету міністрів щодо покращеного харчування і використовувати їх і забезпечити хлопцям належне харчування. Також ми, в свою чергу, ми будемо продовжувати моніторинг. Також хочу звернутися до наших захисників, що в разі порушення ваших прав ви можете звернутися безпосередньо в представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області, яке розташоване за адресою площа Народна, 4, кабінет 139-141. Також можете зателефонувати за телефоном, який вказаний на екрані, і також можете звернутися на телефон гарячої лінії омбудсмена України, який також вказаний на екрані, і в свою чергу ми будемо вживати заходів, щоб права наших захисників в Україні були додержані. Варто зауважити, що неналежне лікування і харчування у медзакладах – не єдині приклади порушення прав військових. Часто ми є свідками того, що наші захисники, герої, стоять у довголезних чергах, щоб отримати цю чи іншу послугу, чи в медичних закладах, чи в тому ж управлінні соціального захисту населення та в інших підприємствах. На що відповідає нам чітко діюче законодавство України. Так, закон України про правовий соціальний захист ветеранів передбачає, що ветерани війни, інваліди, а також учасники бойових дій мають право на позачергове обслуговування у всіх підприємствах, установах, організаціях, незалежно від форми власності, виду діяльності, підпорядкування, в тому числі на прочергове обслуговування і позапланову госпіталізацію всіх закладів незалежної форми власності. Правило позачерговості поширюється також ще на низку підприємств та установ, каже Василь Попович. Це поширюється і на правило позачергового проходу митних постів, прикордонних постів, обслуговування всіх закладів громадського харчування і всіх видах будь-яких адміністративних послуг. Яким же чином реально захистити свої права і законні інтереси? Ну, перший варіант – це те, що такі підприємства мають на видному місці встановити відповідну інформаційну табличку із витяг чинного законодавства про те, що така-то категорія осіб має право на позачергове обслуговування. Друге – це доручити наказом керівника закріпити особу, яку відповідальну за ведення таких осіб, і періодично виходити і уточняти, чи є така категорія пільговиків. За нерозміщення такої інформації або ж у недоступному місці передбачена відповідальність. Це адміністративне стягнення в розмірі 850 гривень. Щоправда, тут більше не про гроші, а про свідомість громадян по відношенню до військових, що виконали чи виконують свій громадянський обов'язок на фронті. Адже наші захисники мають відчувати, що їх права захищені. Якщо виявили факти порушення чи маєте ідеї та пропозиції щодо покращення умов для військових, пишіть у коментарях.